Миколаєві та області не впроваджуватимуть подовжену комендантську годину. Оперативна обстановка на Південно-Бузькому напрямку стабільно напружена, але контрольована українськими військовими, повідомила Наталія Гуменюк під час брифінгу. Громадська організація «Усмішка дитини» отримала ліки та продукти від волонтерів. Город закрывать мы не будем на 23-24 число. Прошу всех максимально аккуратно относиться к этой ситуации, потому что русские оккупанты угрожают тем, что будут обстреливать пункты принятия решений и тому подобное. Также готовлю распоряжение о том, что рекомендуем всем дистанционно работать в эти дни, но при этом город не закрываем, просто прошу, не мы не проводим никаких мероприятий, где массово будет скопление людей, прошу от себя не собираться в большие коллективы, используйте это время для отдыха с умом. У 3 ранку, 22 серпня, Миколаїв знову обстрілювали російські війська. Внаслідок вибухів загорілася кав'ярня, відомо також про влучання на територію підприємства. Поранених немає. В Миколаївському районі протягом минулої доби ворог обстрілював околиці села Костянтинівка Первомайської громади. Влучили по відкритих територіях, поранених та руйнувань немає. В Баштанському районі ввечері 21 серпня о 18:20 ворог обстріляв місто Баштанка, влучив в приватний сектор. Через це загорілась покрівля двоповерхового житлового будинку та автомобіль. Після пожежі будівля не підлягає відновленню. Також пошкоджено приблизно 10 будинків. Одна дитина отримала легке поранення. Протягом дня обстрілювали і за межами населених пунктів на території Широківської громади. Тричі протягом дня село Широке. Влучили у вже зруйнований ЦНАП та житлові будинки. Поранених немає. Обстрілювали також околиці Новоолександрівки Інгульської громади та населені пункти Березнеговацької громади. Життю поранених дітей, яких привезли в Миколаїв з Вознесенська, нічого не загрожує. В обласному центрі двоє з них – 13-річна дівчинка та 6-річний хлопчик – отримали необхідну медичну допомогу, тепер їх переправили в Одесу. Ще одну дитину обстежили в місцевій центральній районній лікарні та відпустили додому. Про це Суспільному розповів Олександр Пліткін, керівник обласної дитячої лікарні. Травми діти отримали внаслідок влучання російського снаряду у п'ятиповерховий будинок 20 серпня. Да ничего, дети с положительной динамикой, вот, они поехали сегодня на Одессу. Состояние у них улучшилось, вот, и по просьбе родителей, вот, они переведены в Одессу. Мальчик на ИВЛ, вот. Девочке оказана помощь в офтальмологии, вот, и потом она изначально ее в офтальмологию отправили, она там очищена рана, там они свои вопросы сделали, вот, и в воскресенье перевели ее к нам. Uh-huh. Вот, мы ее забрали к себе, потому что там были еще ранения в туловище. Було направлено 4 одиниці техніки в складі 24 співробітників. На даний момент проводиться розборка будівлі, розбирання будівельних конструкцій в даному п'ятиповерховому будинку. До Вознесенської центральної районної лікарні поступило на цю хвилину 14 громадян, які проживали в даному житловому будинку. Нагадаємо, 20 серпня близько 11:30 в Вознесенську пролунали вибухи. Російська ракета влучила у п'ятиповерховий будинок. Один поверх зруйнований повністю. Поранень внаслідок вибуху дістали 14 людей. На місці працювали рятувальні служби. Вибуховою хвилею також пошкоджено приватні будинки, що розташовані поруч. За інформацією оперативного командування «Південь», в будинок влучила російська ракета «Іскандер». Дійсно, ворог на півдні продовжує дистанційне впливання і втручання в життя, в тому числі і мирних регіонів, тих, що знаходяться в тилу. Зокрема, Миколаїв продовжують обстрілювати нетиповими системами зенітно-ракетними С-300. Це ушкодження і соціальної, і промислової інфраструктури, і житлових будинків. Атака на південь продовжується, зокрема, в тому сенсі, щоб дати зрозуміти, що контроль ворожими силами здійснюється. Навіть коли не вистачає сил на напрямку Суходолу,
вони впливають дистанційно. В Чорному морі ворог нарощує свою присутність, зокрема, кількість ракетоносіїв збільшено до 5. Це понад 30 ракет типу «Калібр», які знаходяться на поготові. І, зокрема, нещодавно були використані ті самі 5 ракет саме цього типу, коли вдарили по агропідприємству на Одещині. Сьогодні атака була іншим способом. Це було застосуванням повітряної ракети Х-59, і авіації Су-35 випускав ракету сьогодні. А ось напередодні було випущено саме 5 ракет типу «Калібр». Я хочу нагадати, що така гра м'язами є типовою для армії світу, тієї армії, з якою ми наразі воюємо, і це може бути як просто погрози, так і реальні ракетні удари. Тому не варто нехтувати попередженнями, але не треба піддаватися паніці. Протягом доби на території Миколаївської області зареєстровані 2 пожежі. Загоряння сталося через обстріли з боку військ Російської Федерації. Про це повідомляє прес-служба надзвичайників. Ввечері 21 серпня о 18:27 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що російські війська вкотре обстріляли місто Баштанка. Під приціл потрапив двоповерховий житловий будинок. В результаті обстрілу загорівся дах будівлі. Вогнем пошкоджено гараж, автомобіль «Москвіч» та господарчу будівлю. Додатково залучались працівники поліції, швидкої медичної допомоги, акціонерного товариства «Миколаївобленерго» та «Миколаївгаз». Організовано підвіз води транспортом комунального підприємства «Добробут». Рятувальники загасили пожежу у 20:35 на площі 50 квадратних метрів. Загиблих немає. Ніч проти 22 серпня о 3:45 рятувальники ліквідували пожежу підсобного приміщення кафе у Миколаєві на площі 40 квадратних метрів. Обстановка в операційній зоні на Південно-Бузькому напрямку залишається складною і напруженою. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони. Намагається проводити повітряну розвідку безпілотними літальними апаратами. Але наші зенітно-ракетні підрозділи знов не надали можливості окупанту ознайомитись з знятим матеріалом. В районі Високопілля Орлан-10 знищено в процесі виконання завдання. Серед ночі окупаційними військами нанесли черговий удар 4 зенітними ракетами С-300 по Миколаєву. Зруйноване сервісне підприємство, пошкоджено адміністративні будівлі інших організацій та сфер бізнесу, кілька житлових будинків, без людських втрат. Втрати російських військ станом на 22 серпня. Особовий склад – близько 45 400 осіб. Танки – 1919 одиниць. Бойові броньовані машини – 4230 одиниць. 1032 артилерійські системи, 266 реактивних систем залпового вогню, 145 засобів протиповітряної оборони, 234 літаки, 815 безпілотних літальних апаратів, 198 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 3149 одиниць, спеціальна техніка – 99 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 194 крилаті ракети. Слава ЗСУ! Це Ілля. Чоловік щодня працював руками. Але 12 липня російський снаряд зруйнував гараж, де чоловік зберігав свої інструменти. Всі інструменти, все, що тільки було в мастерській, мені прийшлося притащити додому. Стекла вдома вибиті, двір заклинило, все це сам. Мне сейчас просто негде жить. Просто большая просьба. Или какая-то будка большая, или там что-то, чтобы я мог разгрузить квартиру, чтобы я мог как бы, ну, более-менее жить. Илья скаржится на нынешние условия проживания в будинку. Вода грязная, приходится тащить воду и стирать, и купаться приносной водой. Прес-секретарка Миколаївводоканалу Ольга Суслова в телефонній розмові сказала кореспондентам Суспільного. Пошкодження каналізаційної мережі, що відбулися біля сусідньої будівлі, працівники локалізували. Пошкодження всередині будинку не належать до компетенції водоканалу, а ціни на тарифи не змінилися. Водночас ще один мешканець Ігор говорить, якщо до війни в будинку проживало більше 100 людей, то зараз їх всього 12. За його словами, важливу роль в цьому також відіграли умови. Ну так, ночі удар був. Вот и результат. Ни одного окна, все двери выбиты в подъезде. Ну, до сих пор восстанавливаем.
государства никакой помощи абсолютно. Все чисто формально, вот эти все объявления, которые висят на дверях. Приходит. Плата приходит ежемесячно, платежки приходят. Платить, естественно, не за что. Ни газа, ні світа, світ частичний. В «Миколаївобленерго» на прохання прокоментувати ситуацію повідомили, що нададуть інформацію у відповіді на інформаційний запит. Оскільки газопостачання відсутнє, то і платіжки на газ не приходять. Однак за транспортування газу, яке розраховано на рік, тарифи можуть нараховуватися. Речниця «Миколаївгазу» Ірина Крісанова розповідає про поточну ситуацію. Станом на сьогодні газопостачання не відновлено, тому що будинки сильно пошкоджені, частина зруйнована будівлі, і ми не маємо доступу до усіх приміщень. Для того, щоб безпечно відновити розподіл газу нашим споживачам, ми повинні обстежити усі мережі та бути певними, що на внутрішньобудинкових немає витоків газу, оскільки це може бути небезпечним. Як тільки ми отримаємо акт про те, що мережа обстежена, про те, що вона перевірена і будинок придатний до подальшої експлуатації, і ми готові виконати свою роботу та відновити розподіл газу. Зараз Ігору облаштувати вікна фанерами допомагають небайдужі миколаївці Андрій та Роман. Аби працювати, доводиться вмикати ліхтар. Роман говорить, в той день вибух був настільки потужний, що відчули навіть ті, хто був далеко. Моя машина стояла десь в 100 метрах від прильоту і прилетіла осколок навіть мені на кришу. Про день обстрілу кореспондентам розповіла також жителька будинку Надія. И в подъезде нельзя было выйти. Все сразу выбило. Меня поранило. Я была пораненная. Голову мне. Жінка скаржиться на умови, але квартплату за світло і воду сплачує. Ну, платіжка, приходять платіжки. Ми платимо, потому що я пенсіонерка. Якщо я не заплачу, потім будуть у мене долги, із чого? Пенсія маленька. Я не можу. На сьогодні, за словами мешканців будинку, ЖКХ відновило двері одного з під'їздів. Попри щоденні обстріли, жителі залишаються в будинку і сподіваються, що будинок і всі послуги будуть відновлені. Назарій Рубаняк, новини на Суспільному, Миколаїв. Їжа, ліки та засоби особистої гігієни. У Миколаєві волонтери роздали гуманітарну допомогу сім'ям, які перебувають на обліку в одному з інклюзивних товариств. Мінівен з причіпом. Черга сформувалася ще до приїзду. Всі, хто вже несе 15-кілограмові коробки, реєструвалися заздалегідь. Пакунки двох типів. Ці пакунки є двох видів. Це є перше – сімейні набори гуманітарної допомоги продуктові. На кожній коробці є список цих засобів, які там знаходяться, продуктів, які можна перелічити. І другий набір – це є набір гігієни для сім'ї. Адже такий час сьогодні у нас в Миколаїві, що гігієна теж стоїть не на останньому місці. Гречка, то, що треба, сахар, тушенки, овсянка, швидке приготування, макарони, хущенка, ну, я благодарна, чай. Я благодарна за такую помощь, которая сейчас в это время нужна нашим детям, нашим семьям. Гліб з Дарією прийшли за продуктами. Хлопець тримає два пакунки. За 5 хвилин Гліба пересадять в автівку, а візок покладуть до багажника. Дуже задоволена, бо батьки в мене не працюють. Роботу потеряли, поэтому любая помощь нам очень... Мы сейчас с сыном добытчики, скажем так, для всей семьи. Очень довольны, спасибо вам большое за такие наборы. Неожиданно, знали бы, не брали бы ребенка, а взяли бы тачку. У фонді «Усмішка дитини» на обліку близько 200 сімей. Діти з інвалідністю на транспортній залозі. Діти з інвалідністю, так. Есть у нас детки с аутизмом, есть у нас детки с детским церебральным параличом, ну и многие-многие другие. З понад 200 сімей в місті залишилась чверть, говорить Вікторія. Сьогодні роздали допомогу всім, хто прийшов з документами. Марія Савицька, Олександр Гордієнко. Новини на Суспільному. Миколаїв.